Мукачеві відбулась прес-конференція представників громадської організації Словацько-Українське культурно-освітнє товариство, які презентували європейську освітню програму Free Student. За її допомогою майбутні студенти зможуть безкоштовно навчатися у двох вишах Словаччини – Кошицькому технічному університеті та Ружомберському католицькому університеті. Католицький університет в Ружомберку має три факультети – філософський, педагогічний та медичний. І один теологічний у Кошиці. Педагогічний та філософські факультети мають схожу між собою навчальну програму, тому їх можна комбінувати. Програма діє вже третій рік. Зарахування відбувається в Україні, тож абітурієнти можуть зосередитися на вивченні словацької мови, а не підготовці до вступних іспитів. До речі, тепер не потрібно проходити тестування, достатньо тільки співбесіди. Ми повністю допомагаємо з оформленням всіх документів, в тому числі виду на проживання. Маємо досвід, який допомагає нам студенту відразу робити на 3 роки вид на проживання. Це є великий плюс. Потім ми супроводжуємо інформаційну підтримку студента до закінчення вузу і після закінчення допомога з працевлаштуванням. Студенти, які за результатами навчання увійшли до 10% найкращих, отримують стипендію від уряду Словаччини. Є пропозиції і для дев'ятикласників щодо кваліфікованого робітничого навчання. Як зазначили на прес-конференції, вибір чималий. Головне – бажання абітурієнтів. Ми надаємо широкі можливості вивчення різних наук, тісно співпрацюємо з католицькими університетами, які є в кожній країні, а також із програмою міжнародних обмінів «Еразмус». Деякі студенти матимуть змогу навіть працювати та заробляти гроші вже з першого курсу, наприклад, ті, які навчатимуться на спеціальності управління в готельно-туристичній сфері. Програма Free Student – перший масштабний проект безкоштовного навчання українських студентів в державних університетах Словацької Республіки, зазначили організатори. І якщо хтось має бажання здобувати освіту за кордоном, то співбесіда відбуватиметься безпосередньо в Ужгороді українською мовою за участі представників словацьких вузів. Артур Іванчо, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.